У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 4 вересня триває 924-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Насправді ж війна в нашій державі триває з 2014 року. Українські захисники, герої вже 10 років стримують окупантів. За цей час багато військових зазнали як фізичних, так і психологічних травм. Тому їм вкрай потрібні допомога та піклування. Попри ті інституції, які вже діють на Миколаївщині у плані допомоги ветеранам, діючим військовим та їх родинам, 22 серпня у Миколаєві відбулося урочисте відкриття ветеранського простору – Центр ветеранського розвитку, а координатором якого є колишній військовослужбовець та спортсмен Олег Шевченко. У цьому хабі передбачена консультаційна, спортивна та реабілітаційні зали, арт-простір, а також зона коворкінгу та нетворкінгу. Якою є особливість роботи Центру ветеранського розвитку, де і як працюватиме простір, хто і якими послугами може скористатися у хабі, розповімо далі у програмі «Радіо День». Коли з фронту з перемогою повернуться наші захисники та захисниці, то ми маємо, як цивільні, так і влада, максимально їх адаптувати до життя. Та і самі також навчитися жити поряд з ветеранами. І вже зараз треба створювати місця для їх реабілітації, адаптації, перекваліфікації, особистісного розвитку та відпочинку. Але все це має відбуватися у комплексі з їх родинами. Таким чином, Міністерство ветеранів разом з представниками влади у регіонах почали створювати різні інституції, які будуть реалізовувати дані завдання. У Миколаєві вже діє і Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни, створення якого ще у 2019 році ініціював теперішній військовий Збройних сил України Ілля Шполянський. А у 2024 році Олег Шевченко, колишній військовий Збройних сил України, ініціював створення нового адаптативного та спортивного ветеранського хабу, який також надаватиме і психологічну, і юридичну, і реабілітаційну підтримку військовим та їх родинам. Чи не дублюватиме Центр ветеранського розвитку послуги, які вже надають інші інституції, і чим відрізнятиметься його робота, маємо можливість запитати у Нелі Яровенко, радниці начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона вже долучилася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Нелі. Тож, яким буде механізм роботи простору? Ну, дивіться, я не вважаю, що якщо центр буде себе дублювати, це погано, тому що ветеранів та родин буде і є велика кількість, і дуже круто, це мої думки, я хочу так їх реалізувати, що такі центри повинні бути в кожному районі, зрозуміло, кожній територіальній громаді і там максимально в цих населених пунктах, тому що люди є інклюзивні, ветерани, так, з інклюзією. Це ветерану не треба їхати, наприклад, якщо він буде десь там 40 хвилин їхати в інший район. Тому я вважаю, що повинні бути філії таких хабів в кожному районі. Це по-перше. Так, вони не будуть місти повного спектру надання комплексу ветерана. Тобто, наприклад, реабілітаційний блок, а повинні бути спеціалізовані кваліфіковані реабілітологи плюс сучасним повноцінним обладнанням, яке ми не зможемо, в принципі, та й нема навіщо ставити в кожному районі. Це як буде центр перенаправлення. Але, наприклад, психологічні блоки, він повинен бути так, юридичні, плюс надання повністю комплексу соціальних послуг, волонтерських, тому що наразі волонтери беруть гранди за кордоні, і вони як такі великі штурмовики, двигателі, вони роблять великі блоки, тому що це не безплатно, це не буде платно, це їх повноцінна робота в цих районах. А щодо того, буде чи якісь особливості, я думаю, що цей центр саме буде кваліфікуватися більш на спортивній адаптації, тому що його саме начальником є його ідеологом, він його дружина, яку вже часто відмічає, його надихач. Це спортивний блок. Він є дуже відомим наш в Миколаєві та Миколаївській області, в Україні, я вважаю, по всьому світу спортсмен,
Тому саме діти та реабілітація. Це буде пріоритетом. Я думаю, так. Тому що там дуже крутий великий спортзал, який вже є. І, знаєте, круто, коли людина є вузькопрофільна. І коли він може саме в цій профіль, свій спортивний, наприклад, так, реабілітацію спортивну, максимально це вложити свої знання. Тому що, наприклад, мене чи вас поставити на спортивний блок, що ми з вами станемо? Поки загальні якісь справи, так. Так. А, наприклад, якщо буде ветеран, який буде по інклюзії на колясці, наприклад, так, то йому буде зрозуміло, що потрібно іншим хлопцям. Тому я вважаю, є там хлопець, який хоче в Вітовському районі зробити інклюзивний спортзал, під інвектус гід, щоб хлопці там займалися. Це один інший блок. І цей ідеолог, я думаю, він більше краще нам підскаже, в якому руслі нам треба рухатися. Тому що ми повинні слухати ветеранів, ми повинні знати, що вони хочуть, а не так робити. І прислухатися. Так, і прислухати. Так, робити те, що вони кажуть. Нелі, скажіть, будь ласка, от ми проговорили щодо області, будемо казати так, ідея масштабування такого центру повністю по регіону, ми зрозуміли. Допоки цього ще немає, а ветерани проживають і в Доманівській громаді, і в Мостівській громаді, як зараз відбуватиметься оця співпраця? І чи можуть ветерани за безкоштовно попросити якусь консультацію або якісь там права з реабілітації? На минулому тижні ми зустрічалися, начальник військової адміністрації зустрічався Віталій Кім разом з мером міста, і вони проговорювали це питання, тому що міський центр міг надавати послуги лише міським, ті, хто прописані в місті. Громаді. Але наразі буде змінюватися. Вони прийшли до консенсусу, що центр дуже великий, і робити відкритим для всіх ветеранів. Тобто, щоб людина прийшла, ветерани, він не буде розбиратися. Ну, це факт. Ну, давайте будемо реалістами, і дякую вам за це питання, щоб люди також це розуміли. Реалістами. Якщо ветеран побачив ветеранський центр, він прийшов, йому глибоко пофіг, яка в нього прописка, він цього не розуміє. Тому двері для всіх ветеранів будуть відкриті однаково. Що Миколаївський приїде в Доманівку, що Доманівський приїде в Миколаїв. Ці послуги безкоштовні, 100% це за кошти влади, за кошти також є донорські програми. І 1 жовтня буде представлена платформа саме для ветеранів їх родин, для військовослужбовців, для членів їх родини, родин загиблих наших полеглих героїв та полонених і безвісти зниклих. Це буде платформа єдина онлайн Миколаївщини, яка буде дірка, куди ветерану йти, що робити і що він хоче, ось так. Буде відповіддю на його запитання, щоб він не їхав там в якийсь центр, щоб спитати. Так він одразу зможе зайти, побачити та зрозуміти, куди йому звернутися, що робити. І логічне питання, якщо центр надає послуги, то якими саме послугами зможуть скористатися ветерани? Ми маємо на увазі і медичні, і юридичні, і психологічні. І хто їх надаватиме? Олег займається своїм блоком в тому, в чому він професіонал. По іншим блокам, наприклад, реабілітаційні блоки підписуємо меморандум з приватною компанією реабілітаційний центр Careful for You. По іншим блокам, наприклад, юридичний. Це вторинно-правова допомога, яка там сидить, в неї є місце у Олега в центрі. Заходиш одразу, як і дівчинка одна з провинна вторинно-правова допомога. Інший соціальний блок, інший – це наша дівчинка з адміністрації обласної, які надають спектри цих послуг. Якщо дівчат нема, тому що вони також мають своє постійне місце роботи, телефон надається, вони звертаються і питання вирішується. Олег займається лише спортивним блоком, він не буде психологом. Якщо, наприклад, брати до уваги саме Олега центр, то він відкритий на базі НУК імені генерала Макарова, за що я дякую великий Прошлякову і Михайлову хлопці. А взяли на себе цю ініціативу це зробити. Ми їм допомагаємо так, фінансово і сообща це робимо. В них є кафедра психології, де є 5 психологів, які будуть надавати психологічну допомогу. Тобто люди пройдуть спеціалізовані курси і будуть на місці надавати кожен по своєму блоку
спеціалізованому напрямку, так. Як повідомила Анелі Яровенко, координатором Центру ветеранського розвитку є колишній військовослужбовець та спортсмен-тренер Олег Шевченко, який працював викладачем у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. З початку повномасштабного вторгнення він пішов до війська, де пробув майже 2 роки, а після поранення був демобілізований та повернувся до вузу. Саме у цей час обговорювалося питання про створення Центру ветеранського розвитку на базі університету. Це структура НУКу. Чому до цієї ідеї пристав пан Олег, він нам розповів у коментарі телефоном. Так співпало, що якраз в цей час створювався Центр ветеранського розвитку. Це структура НУК. І вони шукали керівника, я якраз повернувся, і мені стало це цікаво, тому що якби діяльність цього центру, вона співзвучна з нашою діяльністю, зі спортивною діяльністю, з роботою із дітьми, і з дорослими. Мені захотілося бути корисним для хлопців, котрі повертаються, котрі будуть повертатися, ну, внести якусь свою частку допомоги в ці процеси, котрі вони проходять, коли повертаються в громадське життя. В принципі, і мені це знайомо, тому що це нелегко знову йти до якоїсь цілі, тому що все перевернулося і життя стало іншим. Але це можливо, і ну, я захотів бути корисним тут, так все співпало, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ну, чесно кажучи, ми зараз знаходимося на такому початковому етапі нашого розвитку, тому що для того, щоб цей центр функціонував як повноцінний ветеранський простір, як повноцінний ветеранський хаб, то треба провести велику інфраструктурну роботу. Тобто зробити ремонти, підготувати приміщення, привезти обладнання і все таке. Тобто те, що ми зробили на даному етапі, тобто спочатку самої ідеї, спочатку мого якби встановлення як дієвої особи, координатора цього проєкту, пройшло більше ніж півроку, але за цей час ми зробили декілька приміщень. Ми зробили арт-простір, ми зробили залу ЛФК та адаптивного спорту. Також у нас велика зала бойових мистецтв, котра була до війни ще зроблена нами протягом 10 років. Тобто, ну, була проведена така велика робота, але це, я думаю, що десь процентів 20-30 від того, що повинно бути в цьому центрі. Ну, дійсно, ми відкриті, ми направлені на те, щоб хлопці приходили до нас більшої мірі, ну, по своїй ініціативі. Ну, але є хлопці, ветерани приходять, і ті, що знаходяться на ротації тут у Миколаєві, тому що все рівно треба підтримувати свою форму. Спорт в нашому просторі – це як точка входу в процес реінтеграції у суспільство, скажімо так. Тому що людина приходить позайматися спортом, і по нашій концепції, тобто вона знаходить більш широкий світ, більш такий як об'ємний якийсь спектр услуг, ніж просто там прийти, там покрутити педалі чи там побити мішок. Ну, але це така важлива частина. І в принципі, я розумію, що ті, хто там ніколи не займався, можливо, для когось це буде важко. Ну, я сподіваюся, що все-таки ми доведемо начати до кінця, і в нас буде не тільки спорт, а буде і реабілітація, буде і психологічна допомога, буде і консультативна допомога повноцінна. Ну, я сподіваюся, що буде інфраструктура під це, і будуть під це у нас офіси, і люди будуть не тільки спортом займатися, але й будуть отримувати різноманітні услуги. Ми структура університету, Національного університету кораблебудування, і ну, у нас є домовленість, що все буде. Колектив реабілітаційного центру «Карифую» також долучився до роботи цього ветеранського простору і запропонував свої послуги. Ба більше, центр підписав меморандум про співпрацю з Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова. Про послуги, які надаватиме центр, нам розповів Іван Логуш, директор та засновник реабілітаційного центру «Карифую». Далі пропонуємо пряму мову Івана.
Назва Carrefour центру з англійської мови турбота. Придумав назву мій, так сказати, однодумець, і так з ким ми робили цей центр, Вячеслав Базаренко. Він волонтер, він теж засновник цифрового першого фонду, допомагає там військовим теж, і ми разом заснували цей центр. Нашому центру 1,5 роки. Філософія центру заключається в тому, що це молода команда реабілітологів з медичною освітою. Команда будується на мультидисциплінарному відношенні до пацієнта і до реабілітації, до відновлення людини. Тобто ми колегіально приймаємо, яка це буде реабілітація, хто буде в цій реабілітації. Вся команда приймає рішення, як відбувається реабілітація, і вся команда приймає участь в реабілітації цього пацієнта. Нема, що хтось один там нянчиться з цим одним пацієнтом. А великий склад команди? Зараз на даний момент у нас працює 4 місці зі мною фізіотерапевта, тобто це 2 масажиста, один реабілітолог і я як директор центру. Як ви стали підписантом меморандуму разом із центром ветеранського розвитку? Давайте так. Я колись давно працював спортивним лікарем. Я в муніципальному футбольному клубі працював. Спорт, він під'єднує дуже багато людей вокруг себе. Возглавив цей хаб Олег Шевченко. Спортсмен колишній, військовий. Ці всі люди, там, як відомо, дуже багато військових, які колишні спортсмени, які колишні з фан-простору, з різних рухів спортивних. Коли я повернувся в Миколаїв, я знав, що він був на фронті. Так же саме я знав дуже багато ребят, яким моя задача була допомагати, навіть коли ми зробили ще центр до цього хабу, то ми допомагали нашим хлопцям, які воюють. І Олег у мене був тут в центрі. І коли ми запропонували, така ідея зробити була хаб для ветеранів за підтримкою там Нелі Яровенко і всіх цих наших діячів, я йому позвонив, сказав, що я готовий допомагати твоїм ветеранам, які будуть до тебе звертатись там за реабілітацією, з якоюсь допомогою, психологічною допомогою, фізичною реабілітацією. Ось і ми зробили такий. Ось вийшов у нас такий кейс. Тандем. Тандем, совершенно правильно, да. Тобто, мої ветерани, які приходять від фонду допомоги ветеранам, але я допомагаю ще діючим військовим, і в мене дуже багато діючих військових на реабілітацію приходять. Такі, як підрозділ «Людь», «Бурський гард», там наші морпіхи, хлопці приходять, і ми їх даємо реабілітацію коротеньку, кому длинненьку. Якщо до нього приходять, там спілкуються, дивляться якесь кіно, п'ють каву, займаються спортом. Якщо треба комусь допомога, він знає, що є Carrefour, і ми завжди їм допоможемо. Такі ветерани вже приїжджають, да, вже. Так, ну і звичайно, що до кожного ветерана підхід особливий, тобто комусь треба місяць, комусь треба 2. Ваша допомога, вона направлена на медичну, фізичну реабілітацію. Так, але у нас дівчата, фізіотерапевти, які у нас працюють, і я, ми вже в такому режимі, вже 2 роки в війні працюємо. Я працював ще, як АТО почалось з військовими. І я знаю, як до них підійти, то це вже можна вже з мужської руки вже можна сказати, що це і є вже і психологічна допомога. Тому що військові тут себе відчувають, знаєте, як спокійно. Тут більш сучасна, тут грає музика нормально, вони собі відпочивають, получають процедури, релакс-процедури, відновлюючі процедури, спілкуються, п'ють каву. Тут ось, як сьогодні, був 2 віддіючих військових, а прийшли 2 ветерани, і вони один одного знають, той каже, ой, ми там з тобою присіканці. Так, домашня обстановка, Неля тут була, і я вас запрошую, приїдьте, подивіться самі, поспілкуєтесь. Це дуже-дуже корисно бачити. І на завершення розмови про Центр ветеранського розвитку хочемо додати, що під час його відкриття начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що це місце стане ще одним надійним майданчиком, який допоможе нашим захисникам та захисницям, а також їх родинам та рідним загиблих військовослужбовців знайти порозуміння, відчути підтримку та отримати необхідну допомогу. Далі цитуємо Віталія Кіма. У нашому регіоні найбільший військовий контингент в Україні, і відповідно кількість ветеранів буде такою ж. Тому ми зобов'язані створити комфортні умови для реабілітації та покращення якості їх життя. Наші герої повинні відчувати, що вони важливі для нас. Продовжуємо робити для цього усе можливе, наголосив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.
А ми на цьому завершуємо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.